В ця впевненість повинна, і вони повинні знати, що Україна є частиною їх світу. Тоді вони об'єднались не просто з Україною, а навколо такої самої держави, яка є рівноправною з ним. А поки що, ми до кінця цього не відчуваємо. Ми це не відчували, коли Україну не брали в НАТО. Потім ми не відчували з вами, коли нам допомагають. Ми вдячні президенту Байдену. Але окрім президента Байдена, ми знаходимося на європейському континенті і повинні отримувати підтримку об'єднаної Європи. Зараз питання європейського союзу. Скажіть мені, будь ласка, є єдність? На Європейському континенті щодо України щодо майбутнього України. Чи є ця єдність, я не бачу поки що. І скажіть, чи є зараз єдність щодо вступу Фінляндії, Швеції в НАТО? Ні, немає. Так що, є міцний об'єднаний Захід? Ні. Ось і все. І тому ця міцність і перевага е в порівнянні з Росією буде тоді, коли всі будуть впевнені в собі. Не треба в комусь бути впевне.